Програма говорить Жадан. Мене звати Сергій Жадан, і в мене сьогодні в гостях Станіслав Асєєв, письменник, журналіст, філософ. Станіслав, доброго дня. Добрий, день. радий вас бачити і дякую вам, що знайшли час. Навзаєм. А ми з вами нещодавно були брали участь в такому віртуальному телемості телему... з <тум> німцями. Z... Це німецькі зелені були, так, наскільки <тум> я зрозумів, наскільки я пам'ятаю. І дивіться, я, я бачив у вас і на Фейсбуці, в принципі, так зустрічаю час від часу новини, що ви ем, спілкуєтеся з європейськими політиками. Ну, є таке, так, інколи буває. Які у вас, в принципі, відчуття від цього всього? Ви бачите, більше зацікавленості чи більше такої протокольної якоїсь ввічливості ні, це абсолютний формалізм. Вони дуже втомилися від питання України. Угу. Це дійсно так. Вони більше того мають дуже потужне російське лобі, особливо у Франції, і ну в такої також і в Німеччині, але перш за все, у Франції, і намагаються будь-яким чином побудувати стосунки з Російською Федерацією, Україна їм в цьому сенсі заважає, тому що вони розуміють, що Росія всі розуміють, що Росія порушує права людини, що це там агресія, що це війна, але. Ну, це, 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 тема, це тема, від якої вони дійсно вже втомилися. Ну, от, власне, та, це якесь, знаєте, в мене особисто таке двояке враження від цього, всього, тому що ну, тут ніби не треба бути великим, великим русофобом, щоб ну, дійсно бачити всі ці речі, що робить Росія. Та? А з іншого боку, якась межа компромісу, яку переступають європейські політики, вона іноді дуже дивує. От ви дослівно, здається, позавчора да, зустрічалися із пані. Анлінда, Анінде, теж у вас була mm -hmm. розмова, зокрема про ту таку ізоляцію. Та? Так. І от я ж ну, переконаний, ну не те, що переконаний, це факт, що ОБСЄ знає про існування ізоляції. Знає, але тут питання у тому, на якому рівні. Ну, до речі, з пані Лінди у мене не здалося відчуття, от не було такого відчуття формалізму. Тобто вона дійсно приймається цією проблемою, до речі, вона вже прийшла на зустріч і знала, що таке ізоляція, тобто їй не треба було пояснювати, тому я кажу, що дійсно ви праві, що ОБСЄ знає, що таке ізоляція. Але ж ну, ОБСЄ – це не тільки пані Лінди, так тобто, тут багато залежить, наприклад, від Фріша, який модерує питання, в тому числі ізоляції на гуманітарній підгрупі. І він елементарно не може добитися від них так чи ні, ну скільки рік вже пройшов, ми офіційно поставили питання ізоляції влітку 2020 року, і досі ми не маємо жодної відповіді від тих людей. Тому ну я, я дуже сподіваюся, що ця зустріч на щось вплине. Але ну, бесіє, це звичайно більш політичні імпотенти, такі ніж слава. Знаєте, я би не хотів зводити нашу розмову до політики, так. але ну в принципі. Те, що я вас питаю, те, що ви говорите, те, що ви говорите в своїх інтерв'ю, це ж ну, не так про політику. Це, в принципі, про, я не знаю, про якусь нормальність існування нашого світу сьогодні, наш, нашого суспільства. Тому що, з одного боку, от, ми всі знаємо, що існують констабери, ми всі знаємо, що от, ми бачимо, що існує просто окупація окупованій території, а з іншого боку, Ті ж самі політики, які засуджують зранку Путіна Путіна його режим ввечері піднімають келихи шампанського за завершення будівництва північного потоку. І це, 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 це безперечно це про політику. Але це ж не лише про політику, це, в принципі, знаєш про, про те, яке в нас зараз суспільство, в якому світі ми живемо. От як ми в принципі здатні співіснувати, от між такими реальностями, так абсолютно вірно, і інколи я більше скажу, в мене все частіше з'являється відчуття сорому про те, що я розповідаю це цим людям, тому що я прекрасно знаю, що ця людина знає про отруєння скрипалей, вона знає про збитий Боїнг, вона знає mm -hmm. про підрівані там підірвані склади у Чехії, вона знає про отруєння Навального. І в той же самий час пані Меркель нещодавно так вийшла і сказала: нам треба будувати стосунки з Російською Федерацією. Французький президент її підтримав, і тут виходить Асейф і Ще каже: ну а ще ж є ізоляція, ще ж є тортури, ще є концтабір, Вони так ну так, звичайно, що ми співчуваємо, але ж у нас там північний потік. Та співчуваємо, висловлюємо занепокоєння. Так. так. Так тут мені знову ж здається, я не знаю, ви зі мною погодите чи не погодите, що це, скоріше, питання не, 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 не так до нашого якось там розчарування, а в принципі в тому, що от ми мали би якось українці мали би зрозуміти, що великою мірою ну за нас ніхто наші проблеми не буде вирішувати. Мали б, але навіть по тому, як Україна сприймає українське суспільство, зараз сприймає війну. Я розумію, що цього розуміння не існує так досі за сім років. От власне існування цього конфлікту, цієї війни, ну воно, воно не пройшло у свідомість більшості переважної більшості нашого населення. Так є невеличка, ну така невеличкий прошарок людей, які переймаються цим питанням. Там люди, які служать, які у яких хтось загинув на фронті, це волонтери і так далі. Але більше суспільство, ну вона. А воно живе якимось іншими сенсами, абсолютно прагматичним. А ми от якось пояснити, чому. От ви як філософ, як людина, яка, в принципі, ну ну ну, крім, крім політики, все-таки думає про якісь речі більш вічні. От, от чому? От ми живемо в одній країні, в одному суспільстві. Всі все бачать, усіх в, десь поруч хтось або воював, або загинув, або хтось переселений, або так чи інакше. Ця війна вже стосується не лише от, Донбасу. Ні, звичайно, але чим чим довше йде конфлікт, тим е, менше до нього має справи пересічному громадянину. Тому що, наприклад, я людина, яка тільки тільки півтора роки на свободі, півтора роки розповідає про ізоляцію, я вже втомився від цього. Я ненавиджу ізоляцію, я ненавиджу взагалі цю тему, але я мушу це робити з певних mm -hmm. причин. А наша війна вже йде сім років. І, звичайно, що люди скоріш е, увімкнуть там якусь розважальну передачу на один плюс один, ніж знову будуть там слухати Асієва про тортури, про ізоляцію. Це зрозуміло. Це певний такий. Механізм захисту, так, психіки угу. від того, що відбувається, ну і просто звичайна людська байдужість. Це, це стосується не тільки української держави, так ну мислить психіка ну, взагалі будь-якої так будь-якої будь людини угу. в будь-якій країні. Ну, тут я з вам дав згоден, що є цей елемент, мабуть, захисту. Та, що я, я так, не хочу так. перегорати, не хочу, не хочу все це втручатися занадто глибоко. Тому що згадайте, 2014 рік а. зима весна, коли ну, більш, ну, дуже велика кількість українців просто зранку до вечора моніторили новини. Так, це і, правда. і все це ну, ну, я, я думаю, ми ще довго будемо вигрібати якісь психологічні проблеми, якісь неврози пов'язані з цим. Так. Ну, всебто, ми говоримо про таку та, з -з захисну якусь модель поведінки, так в тому то є справа, так що чотирнадцяти-п'ятнадцятий рік це пік цієї теми загальної суспільної психології, так а зараз вже в 2021 році, тим більше, що коли люди бачать, як це все протікає в політичних процесах, особливо ці плівки, так нещодавно угу, були. Угу. Ну коротше кажучи, вже мало хто розуміє, що взагалі відбувається, як таким чином так можна вести війну, коли ну з одного боку ніби хтось воює, а з іншого боку, там пан Медвічук везе якісь кошти під прикриттями зб тим самим бойовикам, так і тут взагалі вже нічого не зрозуміло не стає так. Тому я ну я в якому сенсі я можу зрозуміти тих людей, які кажуть все з мене досить, я, я не хочу цієї теми. Станіслав, давайте ми зараз зробимо паузу і повернемось до нашої розмови. Друзі, ми в студії Радіо НВ говоримо з Станіславом Асеєм про що? Говоримо про ставлення українців до війни, про те, що от війна триває сім років, і попри те, що здавалося, ці речі, які би мали змінити суспільство, для багатьох вона далі лишається десь на маргінеці уяви. А я знаєте, що хотів вас запитати, якщо дозволите. Дивіться, коли повернувся в Україну Олег Сенцов, uh -huh. якщо. Якщо ви бачили, він тоді зробив такий запис, що я багато чого поки що не розумію, я багато чого не знаю, тому що 5 років не було людини в країні. Я розумію, що інша країна. І він там означував проблеми про те, що ну, страшенно розколоте суспільство, що страшенно розінтегроване суспільство, і це на тлі війни, на фоні того, що от війна триває, може бути просто фатальним і самогубчим. Насправді, а от ви коли повернулися, у вас було відчуття якої? Якоїсь іншої країни, то що це зовсім інша суспільство. Звичайно, так? звичайно. Ну, слухайте, у мене таке відчуття було навіть ще до полону, тому що mm -hmm. я ж більшу частину часу з початку війни перебував на окупованій території. Так, Якщо так, так. І, і, і виїжджав, то це один, можливо, два рази на рік. Знову ж таки, до друзів, які виїхали з Донецька до Києва на один-два дні. А більшу частину я жив, взагалі, я не назву це країною, це інша реальність була. А потім ти ще потрапляєш до полону і бачиш навіть іншу реальність у порівнянні з тою, з якою коли я, я вийшов, я взагалі. Взагалі ну, нічого не розумів з того, що відбувається. До мене, знаєте, я завжди наводжу той приклад, приклад у Феофанію приїхали колеги з Радіо Свобода. Більшість, яких, до речі, я навіть не бачив. Тобто я таким чином працював, що вони не знали моє справжнє прізвище, там буквально декілька людей, так ну і звичайно ми не зустрічались особисто. І вони мені Мар'яна приїхала і сказали, що ви ще просто не зрозуміли, наскільки дійсно розділене суспільство після президентських виборів. І взагалі, ну от от ви, ви все це зрозумієте. Я нічого не розумів, тому що я навіть заходив перший раз, зайшов у Фейсбук, а там у всіх оці аватарки з написом ні, мені не байдуже. Ну, скажімо так, та. так я так. взагалі не, не розумів, про що про йдеться, що? тому що ага. я не бачив толком навіть цього привітання, так новорічного, бо не до того воно було. І тому, звичайно, для мене це була зовсім інша країна. Я тільки-тільки, от там протягом року почав розуміти, взагалі, що відбувається, як тут процеси зараз, які проходять. Тому так для мене це була зовсім інша реальність. А скажіть, от в принципі, я думаю, ви про це говорили. Дозволю знову собі поставити це питання саме місто Донецьк, от mm -hmm. перший, перший рік окупації, ті зміни, які там відбувалися. Вони ж, ну, мабуть, очевидно, не співпадали, не співпадали зі змінами по цей бік лінії фронту. Я навіть, знаєте, навіть не говорю про політику, не говорю, там, скажімо, про політичні подобання, скоріше, про ці якісь механізми співжиття людей. Все-таки, коли ти живеш в місті, яке наповнюється озброєними людьми, та, і яке от, ніби є в такій навіть облозі. Це мають якісь зовсім інші реалії. Ні, звичайно, ну перші роки війни треба сказати, що я е, мешкав у Макіївці, так? Ага, І, е, ще ближче. Та, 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 та. І там ну, дійсно відбувався сюрреалізм, тому що навіть між Донецьком та Макіївкою стояв блокпост. Mm -hmm. І коли ти їхав у 14 році, і, і між Донецьком і Макіївкою, і між Макіївкою і Харцизьком, тобто ти дійсно в, в якійсь от ізоляції такі певні. Е, ну я не знаю, це гетто не назвеш, але для того, щоб доїхати до Донецька у 2014, наприклад, влітку, ти маєш пройти там два блокпости спочатку на Горностаївський, потім на мотелі, у тебе перевіряють документи, якісь люди, які з кулеметами там вже стоять. Хоча ну цього ще декілька місяців навіть уявити собі mm -hmm. неможливо було. Тому так, дійсно, в чотирнадцятому році це було, ну я весь чотирнадцятий рік не. Міг звик, звикнути до того, що взагалі відбувається, що ти виходиш просто з дому, а стоїть сплош сплошне ну така mm. е, цілковита стіна шуму з ракет, градів, якихось так мінометів. Тобто, цілодобово це відбувається, так це, це було важко. Ви Теж десь згадали про те, що ну на, на питання чи було у вас перечуття війни? Сказали, що не було жодного Ні, не було. перечуття не було. війни. Більше того, навіть і дов, довший час якесь не було усвідомлення війни, не, не було сприйняття того, що все-таки ця війна почалась. Так, ну саме через те, про що. Я кажу, ну це блокпост, таке, але коли люди почали гинути, це просто не могло увійти у свідомість, що ми довели вже до того, що дійсно почалась справжня війна, і що трупи вже просто валяються угу, у Макіївці у Донецьку. І тому так, коли я, я власне в інтерв'ю казав, коли мені перше таке відео з загиблими скинули десь з пригороду Донецька, то я, я подумав, що це ну якась російська може пропаганда, щоб просто підбурювати людей, тому що це ну, неможливо, щоб люди гинули від артобстрілів у Донецьку. Як це може бути? А вже це таке почалось так. Оце теж все ж мають якийсь такий страшний феномен. От, в принципі, коли суспільство, ну там, скажімо, мешканці міста, да, громада міста, ставить, от постає перед реальністю війни. Що ти якийсь момент, от ще сьогодні ти можеш виходити на мітинг і там відстоювати свою точку зору, а uh -huh. ти можеш щось там кричати, ти можеш не погоджуватися, ти можеш писати пости в Фейсбук. Та а завтра в тебе ця можливість зникає, тому що от завтра справді ця війна, і, і насправді. Важко уявити, як, як от місто це сприймає, як в принципі це можна прожити. Ну, моє оточення, це сприйняло дуже специфічно, тому що вони, як тільки в них з'явилася можливість там влитись до цих незаконних збройних формувань, вони мої однолітки вони всі туди пішли ага. і відповідно... багато пішло людей. так? Багато так 20, я нарахував спеціально рахував 21 людина з мого ага. будинку у Макіївці, так і це всі люди, з якими я ріс, власне, ну все, все життя прожив. І звичайно, що їхні сім'ї також їх підтримували, і більше того, навіть люди, які пішли там до стрілкова до Безліра, вони. Якось до того ставились ну, більш спокійно, ніж їх батьки, яких я зустрічав у Макіївці, які мені просто ну це, це дійсно було якесь зумування у 2014 році. Настільки була потужна пропаганда, що вони раптом от просто почали ненавидити все, що пов'язано з Україною. І ну, я, я просто я, я бачив, як люди змінюються на очах. Це ж це слово, я не знаю, погодитись, ви не погодитесь, теж, мабуть, найстрашніша річ, коли в суспільство вноситься цей вірус громадянського протистояння. Те, що от Росія від початку говорить у вас громадянська війна, громадянська війна, і е, спеціально втягується в цю воронку безліч громадян України, яких які налаштовується один проти одного. Та, і, от, власне, а, і в цьому в принципі я не, я не знаю, можна буде говорити про щось із людьми, які воювали проти, проти, проти країни в майбутньому. І як, якщо говорити, то як говорити? Ну, власне, я з ними говорив навіть в 15 16 році, коли mm. вони повертались додому, так, у звільнення. І ну, як вам сказати, вони, звичайно, не знали моїх поглядів тоді, вони не знали, що я там займаюся журналістикою, тим більше, звичайно. Але ну, я намагався перш за все, з професійної точки зору, мені, мені було цікаво, як так сталося, за що вони воюють. Ну, І, звичайно, я маю сказати, що вони всі воювали з Російською Федерацією. Тобто про ніяку там республіку навіть мови не йшло, тому що mm. в 14-му році всі були Переконані, що от от там нас буквально наступного тижня буде знову референдум, і тоді вже там буде питання про входження до Російської Федерації. Це буде як с, варіон, так, так. буде як з Кримом. Мені почали розповідати, що це ж це буде потім у Запорізькій області. Просто mm -hmm. ми зараз туди не можемо війти, тому що треба політично це підготувати. Тобто, їм у таке в, в частинах їх бойовиків розповідали саме, що саме буде так в 15-16 році. Звичайно, вони вже були втомлені також від цієї війни. Вони дуже багато чого побачили на фронті і вже розуміли, що щось Здається, не так, як вони собі це уявляли, але щодо республіки, там ілюзій не було. А це теж от дуже, дуже важливий момент. Давайте ми з вами зараз перервемося і спробуємо продовжити цю нашу розмову. Ось те, що ви говорите про втрату ілюзій, яка ну, очевидно мала настати, коли зрозуміло було, що не буде ніякого кримського варіанту, що буде війна на виснаження, що буде далі протистояння протистояння проти своєї країни, проти своїх співгромадян. Власне, а що зараз з цими людьми? Там же, очевидно, відбувається якась ротація постійно в військових частинах, і багато хто з тих, хто пішов в. Літо, літо, навесні, влітку 2014 року, добровольцями воювати, зараз або не живі, або не воюють уже. Так, саме так і я вам більше скажу, що з тих 21 людини. Жоден вже ще на той час, коли я був на свободі, це 17-й рік, початок 17-го року, вже жоден не воював. Але це ветерани війни? Так, хтось загинув, але ага. ну там декілька людей. Але здебільшого вони звільнились. Звільнились і сказали, що ну, власне, я йшов не за це, а їх просто у 17-му році вже просто ставили там охороняти якісь склади. Склад. склади, склади оцих офіцерів. які ну тобто там зовсім інші справи почались. Вони казали, ну я, я не бачу сенсу далі. І вони просто почали за Заробляти гроші тим, чим заробляли і до війни. Тобто хтось там на шафу пішов, не якщо хтось, хтось там там вагонах вантажив якісь. І я завжди запитував: Ну а нащо ж ви власне ну три роки? Ви ж розумієте, що, по-перше, вас могли вбити, ну, а по-друге, ви повбивали людей і нічого не отримали. Ну, а що вони можуть сказати? Що в 14-му ми думали, що буде Росія. Зараз Росії немає, очевидно, що не буде. Слова, а от якщо поговорити знову ж таки більш широко, спробувати, та от уявити е, багато хто говорить, і з нашого боку, і з того боку, якщо почитати, там московських. Ідеологів, які з uh цим -huh. працюють, що цей конфлікт між Росією і Україною, або, як вони говорять, наш громадянський конфлікт, та? а що він ціннісний, що так чи інакше люди відстоюють певні системи цінностей. І якщо з нашого боку це європейський вибір, єдина неподільна Україна, українська державність, українська ідентичність, а з того боку, що там є? Є ніби це, це русський мір, але це занадто за, за абстрактно. Той говорити, що багато хто йшов воювати дійсно бачачи в якісь короткі перспективі приєднання до Росії, так ви знаєте, цей дискурс взагалі не, не пройшов скрізь такі макіївські вулиці. Тобто люди, які пішли воювати з того боку, вони інтуїтивно собі уявляли, що таке Росія. Там ніхто не задумувався над тим, що таке руський мір, звідки ця ідея йде, які наративи. Воно нічого взагалі такого не було. Це йде на більш, ну скажімо так, дійсно ідеологічних засадах вже на рівні там якихось ЗМІ, тобто людей, які. Формують цю ідею, дійсно воно є. Ну русський мір в даному випадку це перш за все протиставлення собі себе заходу. Тобто mm -hmm. в нас особлива духовність, в нас особлива країна з особливою історичною місією. А Коли запитують, що ж це за місія, то це проти, протиставлення от тієї західній цивілізації, яка ну споживання, так можна так сказати. Mm -hmm. А в нас, от нібито збереглася якась особлива Духовсь. духовність. Так дута, ну, та такі речі, які активно насаджувалися і насаджуються до сьогодні. Черчич. Да, Через телеканали, через радіо, через в принципі медіа. Ну зараз це все відкрито, але ж треба розуміти, що я просто жив у цьому русскому міру. Просто ми не усвідомлювали цього. Це відбувалося через кінематограф, це це відбувалося через музику, яку ми слухали. Mm -hmm. Це відбувалося через мову, тому що українською мовою я взагалі е, жодного дня у житті не розмовляв. Так ми її вивчали, але ми всі російськомовні були. І я власне почав спілкуватися тільки українською, я маю на увазі, тільки після звільнення. І все це звичайно, якщо зараз ти вже рефлексуєш над тим, ти розумієш розумію Що все це в сукупності дало те, що ми отримали в 2014 році? Ну так, тут я, я з вами абсолютно згоден. Коли згадуєш Донбас до 2014 року, дійсно таке певна резервація, де тут, просто яка прокачується ці пропагандою, прокачується певним таким набором правил і доволі закрите, закрите середовище. Я, я, так, я думаю, це теж так, ви бачили. Так. Що Справді людина часто бажила свій простір своєю вулицею, своїм містечком і там максимум в столиці це Донецьк. Так, то, це максимум дійсно? Так. Тому що я завжди задавав питання ще до війни, що коли там було там 9 травня, я кажу, ну що, хлопці, поїдемо до Донецька, це в Макіївці. Mm -hmm. Я кажу, а ви, вони відповідають, що я там не бачив. Розумієте, люди не виїжджали навіть до Донецька, їм то не потрібно було. Тому коли казали, ну от Україна отримує безвізовий там режим uh -huh. з Європи. Але цим людям не те, що безвіз, їм не, не, не потрібен там Париж, Мадрид, їм Донецьк навіть не потрібен. Розумієте, це інший. Склад мислення дійсно ну да, тут насправді нічого веселого немає. Я так ніби е, посп... <кій> можу це згадати, що з одного боку, е, ніби знаєте, згадайте, нам показували оцей Донецьк, місто та місто uh -huh. таке: місто красиве, місто активне, місто динамічне, місто, де є величезний стадіон, наповнений вболівальниками, yeah. де співають гімн України. А з іншого боку, зрозуміло, коли ти виїжджав та навіть і не поза позадонецьк. Периферія, від від так, периферія Донецька, там вже інші. Звичайно, відразу бачив, наскільки контрастний, наскільки він різний, і парадоксальний, і неоднорідний над, Донбас. А знаєте, давайте, якщо ви не проти, трішки відійдемо від цієї теми. Я би от, хотів поговорити, згадати теж ваш коментар нещодавний про Романа Протасевича. Угу. То згадали після того, як він дав оці інтерв'ю на камеру. І, знову ж таки, я не буду вас питати вашу оцінку, тому що ну, це, так, так, ви, ви сказали, в принципі, все, і що тут повторювати. Я про інше. В принципі, знову ж таки, про існування в нашому світі от сьогодні от, таких речей. От, коли просто держава зупиняє літак і захоплює свого громадянина, та й фактично, ну, фактично тримає в заручниках. І це Європа, це 21 -е століття. Ну, це ж продовження те, про що я того, про що я казав, скрипалі збитий Боїнг, так mm -hmm. і ще ще в цей ряд став Протасевич. Всі все розуміють, всі все знають. Це загальна така озабоченість, так. Ну якісь санкції окремих країн знову ж таки, але глобально нічого не відбувається. В нас немає механізмів колективного захисту від таких ситуацій і їх попередження. Тобто немає гарантії, що завтра Лукашенка знову таке не зробить ще Путін таке не зробить і знову нічого не відбудеться mm -hmm. після цього. Тому так, на жаль, така реакція. скоріше, питання. Ня, і от цікава ваша думка про білоруське суспільство в цьому плані. Тобто не ж бачать, що відбувається тут. Ну не треба бути аналітиком. Не треба бути тут. Ти або приймаєш ту сторону. Бо іншу сторону. Тут ну я, я не думаю, що хтось дійсно е, керується такими от установками, що можливо це виправдано було, а давайте послухаємо, що він робить. Ну, це мені здається, да, як, як у справі з Ріфом. Ну, ти бачиш, що відбувається, ти бачиш, на, насправді є порушення всіх правил, і тут ти або приймаєш цю позицію, або іншу позицію. От, що власне білоруси, як вони би мали на це реагувати? Я не думаю, що все настільки очевидно саме через те, що маю досвід у Донецьку, коли угу. обстріляли басе. І там загинуло дуже багато людей, так. тролейбус там згорів. Так, так, так. Так. І люди, які в цій системі, тобто МГБ, бойовики самі, всі знають, що це зробили козаки, бо цих людей затримали і потім вбили. Людина, яка приймала участь у цьому з боку жертв, тобто вона потрапила під цей обстріл, я з, я з нею зустрівся в ізоляції. І я, ну, коли вона мені казала, що там ніякий не аеропорт, це були там невеличкі міни, так, ну, не, не, десь поруч стріляли. Угу. Я кажу, угу. ти колись розповідав про це, і він мені сказав: Стас, та навіть якщо вийде цей козак і скаже, це я зробив, ніхто не повірить. Ніхто не, не повірить. Там зовсім вже інша реальність. Я вже не кажу про те, що вони кожного року влаштовують е, Квім пам'яті жертв української агресії на босе так, давайте ми е зараз знову ж таки перервимося і будемо далі говорити. Е друзі. Ми говоримо в студії Радіо НВ із Станіславом Асєєвим, письменником, журналістом, філософом власне про особливості сприйняття Сьогоднішнім суспільством реальності. От ми згадали Романа Протасевича, ви згадали те, що робиться в Донецьку, і робилося в Донецьку статус. Так, Стані, я ж саме так. саме тому згадав, що з Протасевичем та ж сама, та ж сама ситуація. Тобто, що б він не казав, і навіть якщо нам тут у Києві зрозуміло, що його ну в якій ситуації взагалі він опинився, так. що навіть там не треба катувати, що там просто поруч його кохана людина, так все на це на цьому все закінчується. Але я я абсолютно впевнений, що в Білорусі все навпаки. Тобто там от це виглядає так само, як все у Донецьку. От я думаю, що так. Просто, знаєте, дійсно ін, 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 іноді страшенно, страшенно дивно, і речі, які, які от не вкладаються в якусь логіку. Дивіться, ми за останні 30 років пройшли ну, дуже складний і дуже цікавий в чомусь, а останніми роками драматичний шлях, коли. Фактично, це дуже серйозна трансформація суспільна була в наприкінці х коли прийшло це усвідомлення необхідності незалежності і незалежності, за яку, зокрема, виступали донецькі шахтарі дуже активно. Тоді, uh -huh. якщо ви згадаєте, ці шахтарські виступи, в них там було гасло незалежності. Потім встановлення цієї незалежності, потім, скажімо, ці політичні пертурбації. Це дуже багато всього було, і те ж саме відбувалося з нашими сусідами. Оце Східна центральна Європа це ж регіон, який за останні 30 років справді його страшенно перекрутило. І нібито здавалося б, зрозумілими мають стати якісь речі, а от виходить, що воно далі не зрозуміло, що далі от можлива Білорусь, далі можливий, можливий Путін, далі можлива Молдова, де там час від часу ці всі спроби якогось реваншу. І виходить, виходить, що виходить, що ми не сильно то змінилися. У порівнянні з ними так, звичайно, тому що я буквально нещодавно був у Польщі, і те саме питання задавав полякам, чому у вас вийшло, а в нас ну, ми дуже далеко від вас, навіть ментально. Я не кажу там про політичні mm -hmm. еліти, які mm -hmm. навіть порівняти не можна між Польщею та Україною. Я кажу просто про пересічних людей. В них принципово інше мислення вже. Ну ну дійсно таке про європейське я його не назву, тому що ми це так вважаємо, що це про європейське. Для них це просто очевидно, що Десь так номер. треба жити, так, mm -hmm. так вже е, виховують дітей. І ну нас. Раді, це дуже дуже складне питання, воно пов'язане із культурою, воно пов'язане із політичними елітами України, які не дають поштовх, в тому числі і культурний в Україні розвиватись. так ну в нас досі стає питання мов. для поляків. Несте, тобто, коли мені мене мені задали у Польщі питання щодо там дискримінації, знову ж таки українців, які розмовляють російською, я кажу, слухайте, ну якщо а стосовно роботи, так що їм не дають зараз там працювати, тому що сфера обслуговування має бути українською. Я кажу, слухайте. Ну якщо я зараз захочу влаштуватися в Супермаркет у Варшаві, але я знаю російську і українську, але не знаю польську, ну мене не візьмуть на роботу, і це нормально, тому що це Варшава, це Польща. Ну, ну, а в нас ще такі питання виникають. Ну так, тут, тут, тут я з вами згоден. І знаєте, в принципі, якщо от, о, говорити про цей досвід, да, досвід, до, до, досвід війни, досвід окупованих територій. Ви про це пишете, ви про це говорите. в Принципі, для вас ця історія війни, якщо знову ж таки відійти від якихось політичних ідеологічних речей, це в принципі от суто по-людськи, це про що? Це про, про те, як нас багато людського все-таки лишається, чи про те, як багато в нас нелюдського, От от війна, як така стане якось ну, ну, масовою якось активної ненормальності, це про що? Для мене ця війна, і власне, мабуть, як і, і більшість конфліктів для людей це глибоко особистісне. Тобто я б не казав узагальнену, так для мене це е, сніг, який ми мали топити у відрі, коли не було угу. власне води і були обстріли. Так, для мене це там сумка, яку ми там зберігали, щоб спуститись до підвалів. Якщо... Ну, тобто такі речі, які ти згадуєш для себе, але так узагальнено не скажеш. Ну і власне, е, якщо ми навіть подивимось на світову культуру, на висвітлення конфліктів, то навіть. Кінематограф, так це завжди е, перші місця беруть саме фільми, які показують індивідуальну історію у війні, а не загальну якусь да, історію, історичну людина, концепцію. Де, де людина, так, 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 ну так, піаніст, наприклад, наприклад. Так, так одразу mm -hmm. згадуємося. Mm -hmm. Тому для мене це щось таке глибоко особиснісне. Та, то, власне, е, та, я з вами згоден, що е, війна це ну, передусім мало би бути про людей, та, не, не, не про лінію фронту, яка так. рухається туди-сюди. Тому що так чи на, вона ж не просто рухається, вона не просто вона не рухається в вакуумі, вона рухається через будинки, через вулиці, де живуть чи жили е, люди. Тут мені здається дуже важливо бачити саме, саме людину, саме, саме людське. Це перш за все, так і mm -hmm. я, я, я про це завжди намагаюся сказати, що можна, звичайно, там розмірковувати, як так сталося, чому Гіркін прийшов до Слов'янська, чому скільки людей він набрав, хто ці люди, так і так далі. Але для мене важливіше пам'ятати свого друга, друга дитинства, який в один з днів чотирнадцятого року, ввечері я пам'ятаю, у нього просто світились очі від того, що завтра він їде до того Гіркіна до Слав'янська. Я mm -hmm. взагалі не розумів, що що. Віду, як? Ти, ти ж вчора ще працював на шахті, а завтра ти їдеш воювати. Навіщо? Тобто, оце мені важливіше було зрозуміти, ніж таку загальну концепцію, скажімо uh -huh. так. Uh -huh. Ну, власне, так. Власне, важливо бачити, бачити ці очі. Причому, коли ми говоримо про людей, які підтримують Україну, і мені здається, в принципі, якщо ми говоримо про сепаратизм, теж важливо зрозуміти, що там є багато людей, які от. Кожен мав якусь свою мотивацію, да? собто не в плані виправдання цієї мотивації, а скоріше, що щоб зрозуміти природу, от і звідки, звідки з'явилися? Звідки з'явилися люди, які в якийсь момент от, вони вчилися в українських школах, ходили. В українські кінотеатри, а завтра вони взяли зброю воювати проти України, так. Тому що так, що, мені здається, ми, ми так нічого не зрозуміємо. Саме в цьому проблема зараз вже питання, можливо, так не стоїть, тому що за сім років там створилась абсолютно інша інформаційна реальність, mm -hmm. і люди, які зараз вже власне підуть у перший клас, вони навіть не знають України, тобто вони підуть в перший клас вже при окупації. Так вони не знають, що таке держава Україна. Ну і власне за ці сім років також там вбивали, вбивались до голови зовсім інші наративи. Тому, якщо знаєте, через 10 15 років ці люди, які зараз вчаться діти, знову візьмуть автомат проти нашої держави, це буде вже зрозуміло і не зрозуміло буде, якщо вони не візьмуть. Так, mm -hmm. тому що за ці сім mm -hmm. років ну, тоді... звучить так. так а? а тоді, в чотирнадцятому, дійсно для мене це було відкриття, що так багато людей ну, з мого оточення просто пішли і стали воювати. Та я з вами згоден, і знаєте. Давайте ми зараз зробимо невеличку паузу, потім повернемося, і поговоримо трішки про дітей. Бо мені здається, це справді річ, яка багато чого в цій ситуації пояснює. А сказати я хотів про що? Ну так, та, ви, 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 ви власне все сказали про те, що виросло покоління дітей в Донецьку, в Луганську, в Макіївці, в тому ж таки в тій таки горлівці, та які цього року йдуть до школи, так. і вони йдуть не до української школи. І знову ж таки, от якщо спробувати уявити наперед, говорити стратегічно, а що власне, як як цих дітей повертати? Ніяк зараз ми не маємо жодного впливу на них. Я колись пропонував ще 15-16 році працювати, хоча б з населенням, яке е, притинає лінію розмежування mm -hmm. на блокпостах, тому що це сотні тисяч людей за місяць. Це, власне. Да, дуже правильна думка. Це, ну ніхто нічого не підтримав, mm -hmm. але зараз все взагалі зачинено. І е, я просто буквально позавчора е, здається дивився е, присягу юних юнармійців у Донецьку. Ну, слухайте, ну це взагалі це, це навіть не Росія, це якийсь радянський союз. Юз таких 70-х років, тобто вони всі там в галстуках, всі в якихось червоних беретах. Ну тобто інша абсолютна реальність. Я навіть не уявляю, що ця людина потім дитина думає, коли вона повертається додому про Україну. дивіться, є така річ. Я ну не оперую цифрами, але наскільки я знаю, ну постійно діти із окупованих територій, закінчивши там школу, їдуть на. Територію, яка контролюється Україною, щоб поступати до вищих навчальних mm -hmm. закладів. все таки є, є цей потік. Якийсь не... відсоток є, звичайно, безумовно, але ж є відсоток, які, ну по-перше, е, найпотужніші вузи у Донецьку, які залишились в окупації, вони зараз акредитовані у Росії. Тобто Особто вони отримують так, освіту? Так, так, так. Яка... вже п'ять найбільших вузів у Донецьку отримують саме зразки дипломи російського зразка, і ця молодь е, кожного року, звичайно, якась частина виїжджає до Російської Федерації. Тобто себе бачить там. Вони вони дуже. Росіяни це розуміють, вони дуже грамотно будують тут свою політику по відношенню до молоді. Що вони робили? Це, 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 да, це з їхнього боку дуже грамотно, цинічно продумано так. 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 Я просто знаєте, от, от спілкуюся багато з навчальними закладами, які виїхали з Донецька, mm -hmm. з Горлівки, які знаходяться от, в різних містах у, у України. І, в принципі, бачу цю цю таку тенденцію. Я думаю, це теж цього не було до 2014 року, коли дуже багато молодих людей із цих містечок Донеччини Луганщини. Закінчивши школу, вже себе, ну оскільки в них немає можливості поїхати в Донецьк чи в Луганськ, mm -hmm. бачать себе в Харкові, в Києві, у Львові, чи загалом там поїхати, скажімо, до Польщі, до Німеччини чи до Франції повчитися. І це зовсім інша якась інтенція, зовсім інше зовсім якесь явище. І зрозуміло, що в них вже зовсім інше відчуття, знову ж таки, може я трішки ідеалізую, і можливо, не, не слід говорити це в великих масштабах, але. Дуже багато молодих людей, які от вже сприймають Київ не просто як якесь далеке абстрактне місто, а як столицю своєї своєї країни. Звичайно, коли ти так довго йшов до цього через блокпости через Російську Федерацію, виїжджаючи для того, щоб отримати освіту саме mm -hmm. в Україні, зробив цей вибір. Можливо, навіть коли твої батьки залишаються там. А це, до речі, пряма загроза, тому що зі мною в ізоляції в сусідній камері сиділа дівчина, яка отримувала е освіту у Харкові, але поверталась до рідних у Донецьк, і все вона шпигунка вже. І досі це сидить. те, Вона досі сидить, так тому що це, це проблема. І дійсно люди, які е роблять такий вибір, ну це це майбутнє я думаю що це майбутнє нашої країни. Та мені здається та це якраз знаєте така дуже болюча дуже болюча межа коли ти приїздиш про фронтові селища села містечка і бачиш як там всього як там багато всього змінилося за сім років Знову ж таки, я думаю, людина, яка живе де небудь в трьохізбінці або де-небудь в Авдіївці, скаже, да нічого не змінилося, як було погано, так і є погано, і Україна мені знову нічого не дала. Я думаю, багато таких знайдеться. Але разом з тим, якщо говорити об'єктивно, ну справді ці сім років це, це не просто існування фронту, це існування двох реальностей. І насправді, якщо говорити, пробувати говорити з прицілом на майбутнє, дуже важко уявити, от власне, як це все може нормально співіснувати. Тобто технічно можна зрозуміти, скажімо там, от завтра, наприклад, якесь політичне рішення, умовно кажучи, да? ми пофантазуємо. І в Донецьк входить українська армія, входить українська адміністрація. І знімаються російські прапори, вивішуються українські прапори. А, в принципі, це якесь побутове щоденне спілкування. Як воно можливе? Ви коли навіть про це думали? Я звичайно, я постійно про це думаю. Власне, в мене немає жодної відповіді, тому що, по перше, я думаю, що так питання взагалі не постане в найближчі 10 років, тобто нам ніхто нічого не віддасть. По-друге, в нас немає жодної програми гуманітарної, як зшивати ці рани. Дійсно, я, я сам не розумію, якщо я завтра приїду до Макіївки, і нехай там мене не заарештують, нехай не заарештують тих людей, які все декілька років воювали проти України. Але коли я їх зустріну на одній вулиці, що ми скажемо один одному? Ну вони знають, що я два з половиною роки відсидів. За проукраїнські погляди, мене катували їхні МГБ. Я знаю, що вони воювали з того боку. Я, я навіть не уявляю цього. Дійсно, так це моє покоління. А якщо ми беремо дійсно тих людей, які зараз навчаються у школі, які, які значно гостріше все це сприймають. Так? Ну, бо, без це, без бо це діти в них немає фільтру так. критики. Так? Угу, угу. І тому це, це проблема. Так, я розумію, та, розумію що про що ви говорите. А, а тут дивіться, ще така річ: от ви говорите, що гуманітарна програма спрямована на окуповані території. А мені здається, тут. Проблема ще в тому, що таких програм, в принципі, нема в нас. На жаль, ви знаєте, ми там часто говоримо про Донбас, про фронтові території, куповані території. Забуваючи, що поруч Запорізька область, Дніпропетровська область, Харківська область, де теж дуже різні настрої, де теж ну, держава мало переймається і тим, що відбувається в медійному просторі, в культурному просторі, і, в принципі, що там на рівні риторики відбувається. Так, і я вам більше скажу, у мене є знайомий, з яким я сидів, і не буду називати прізвище, з яким я сидів, в полоні, і він зараз мешкає в Маріуполі, то він мені сказав за цей рік, ну це вже десь півроку тому. Він сказав, що Слухай, ну я, я рік мешкаю в Маріуполі, я хочу або до Львова, або до Польщі я поїду. Я не розумію, це той самий Донецьк. Тобто мені ну тут сєпар на сєпарі. Він так дослівно сказав. То. Хоча нам подають інформаційно, що Маріуполь це взагалі цитадель, так проукраїнська, яка от є, але там теж є. Проблема. Ну, та, тобто... власне, так, да. я думаю, що, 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 що цитаделі, вона там, де є люди, які готові оборонятися. І зрозуміло, що ну, для мене то, ніби це очевидно, тому що багато їжджу спілкуюся, що і той, таке Маріуполі, та ж така Евдіївка, яку я згадав, що там є дуже різні середовища. Абсолютно. Що, і, та, що Абсолютно. Є ніби, такі, якийсь загальний настрій, він скоріше скоріше викликає багато питань. Да? Але є середовища, які там щось роблять, і ці середовища ростуть. І от Коли я говорю про якісь зміни, я скоріше мав на увазі от цих от людей, які там роблять якісь культурні ініціативи, роблять якісь медійні ініціативи, роблять якісь громадські ініціативи, екологічні ініціативи. Це теж, ну, ну що навряд чи воно було в Авдівці станом на зиму 2014 року. Ні, це все, це, все продукт війни. Звичайно, це все mm. продукт війни, але тут питання реципієнтів, до кого це йде. Тому що я завжди кажу, що ні моє покоління, ні. Тим більше старше покоління, ми вже не переконаємо в чомусь. Угу. Ці люди вже вже визначили. От ізоляція, до речі, це унікальне місце, яке могло зламати людину, коли їй 40-50 років. Я маю на увазі бойовиків, які туди потрапляли, і в них повністю свідомі але ж це через жорсткі катування відбувається, Обзумі. і це десятки людей, це не тисячі і не десятки тисяч. А так загально, то треба сказати, що звичайно, ми маємо ставити акцент, як робить Росія на молоді. Тобто, моє покоління, ми вже не зможемо ні в чому переконати. О... Друзі, ми в студії радіо НВ, говоримо з Станіславом Асієм. Про говори про речі не дуже не можливо, веселі, але мені здається дуже важливі. Я в принципі теж от, поділяю вашу цю таку доволі песимістичну песимістичний погляд на своє покоління, тому що ну ну очевидно дуже важко людину міняти після 30 років, тим більше, коли вона знаходиться під постійним інформаційним пресингом відкритого ворога. А, ну, будьмо чесні, будьмо відверті, дуже багато українців далі є прямими споживачами російського культурного, медійного інформаційного так. продукту, політичного продукту, ідеологічного продукту. Але знаєте, я, я хотів ще такий аспект таку аспекту торкнутися. Я розумію, що вам говорити про ізоляцію вже, мабуть, ну просто ви, ви про наскільки говорите. Але для мене в цьому сенсі, знаєте, що. Є чимось таким ну, дуже показовим. Я пам'ятаю ізоляцію як культурний центр, як арт-простір, mm. і пам'ятаю, як це все сприймалося, коли ти приїздив в Донецьк до війни. Донецьк, який багато хто от, власне демонізував відверто, а mm. значить, вочна Януковича, там усі, значить, бандити, там усі українофоби. І ти приїжджаєш, і ти бачиш цей величезний арт-простір, де робилися якісь революційні речі, насправді ці виставки величезні. Якщо ви пам'ятаєте, от бачите, ви пам'ятаєте, а я ні, я там не був. І тобто я ага. знав про існування, але жодного разу на ізоляції я не був до, до полону. Тому, так коли мені розповідають, що mm -hmm. для нас це шок, ну для мене це також шок. Але люди ще пам'ятають, якою була ізоляція до війни. Для них це ізоляція Зовсім інша асоціації викликає, от як у вас. тобто в мене Та, це Я пам'ятаю цю виставку, величезну виставку китайського художника, який малював шахтарів порохом. Угу. І це якось було так дуже сильно і дуже глибоко, і показувало Донбас таким складним, суперечливим, але разом з тим дуже глибоким. Я до того, що знаєте, що в цьому всьому є якась така ну-ну страшна диявольська метафорика, в тому, що от, от в самій назві Ізоляція, да? ніби все це походить із заводу. І ізоляційних матеріалів, матеріалів та, а зараз ну, це потім, значить, арт-центр ізоляції, зараз цей концтабір жахливий. Та? Це дійсно ізоляція. Люди сидять там в ізоляції. Якщо от у нас тут слово ізоляція за останній рік асоціюється передусім з пандемією, Пандеміє, то. то ми на ізоляції це означає, що ми сидимо вдома і дивимося фільми. <гум> Фактично, люди в Донецьку, якщо вони потрапляють в ізоляцію, це страшно, та? вони потрапляють в концтабір. Так, і це інформаційна ізоляція, тобто ізоляція, взагалі, ви знаєте, ну, це унікальне місце в тому, в тому сенсі, що через неї можна. Показати, що взагалі трапилось з цією територією. Угу. Тобто, дійсно, артфонд, культура при Україні і концтабір при Російській Федерації, фактично, повна інформаційна ізоляція, жахливі речі, катування. Тобто, ну це через це можна не тільки про полонених і про катування розповідати. Безперечно. Це взагалі це символ того, що відбулося на тій території. Да, це от метафора, от власне цього ДНР, так, так звано. Так. так. Я вже не кажу про світлий шлях. тобто, Вулиця світлого шляху, на якій власне ізоляція знаходиться, так? так. Це так. теж якась така ну, така диявольська метафорка, коли ну, я сумніваюся, що це спеціально робилося. Ні, не спеціально, так. Вони навіть не задумувалися, що, mm -hmm. це, що це взагалі вийде, що ізоляція вийде на міжнародний рівень, там, на рівень України, тристоронньої контактної групи. Ніхто в 2014 році навіть про це не думав. Але ну, так сталося, що, що це улиця Світлова Ті-3, так, ще з радянських часів. Ну і власне тут те, що вона ж дуже радянська, ця назва, тому що ізоляція, так, ну, ізоляція так. не звучить по радянськи ізоляція, ізоляція ізоляція, таке слово просто так співало, що в цьому контексті воно страшно звучить. А світлий путь це ж от, воно і є. Це те, що от, я думаю, що багато хто в 2014 році, виходячи з радянськими прапорами, от, хотів саме це от повернення світлого путі. І фактично, так. цей світлий путь веде нас в концтабір. Так, це така це такий метафізичний шлях, який ще mm -hmm. більшовики е, намітили там через Леніна. Так світлий путь, це, же, це шлях до комунізму, фактично. Так до такого раю на землі. Mm -hmm. Але ну це ну така архаїка яка вже сприймалась до 2014 року, в 2012 році. Я не думав, що взагалі там може це знову постати такі питання, але ізоляція вони дійсно в чомусь схиблені на Леніні, тому що ну, по перше, світлий шлях, то зрозуміло, там стоїть бюст Леніна ще з радянських часів. Тобто на, на заводі цьому залишився. І людина, яка власне очолює ССО МГБ, має позивний Ленін. І, і, так, Ленін Євд... Євдокімав його прізвище, uh -huh. позивний його Ленін, а ще в ізоляції висять дві картини з Леніном, ще також радянських часів, прямо перед спуском до підвалу. Ну розумієте, це якийсь сюрреалізм просто. Так, да, звучить звучить дійсно дуже страшно. А, але знаєте, от, в принципі, про це багато хто говорить, зараз намагається говорити, тому що мені здається, тут якоїсь простої відповіді немає але можливо у вас є якісь рефлексії з цього приводу. От, в принципі, от, природа нашого східняцького, а передусім от саме донбасівського патерналізму. Та такі, ну дивіться, шахтарі вони ж ну вони ж доволі доволі сильні незалежні е, спільноти. От ми, ми згадували тут з вами на початку розмови ці виступи мітинги шахтарів, які ну фактично великою то мірою вони зламали хребет комуністичній системі тут о, в радянській Україні, наприкінці 70-х, величезними містингами, забастовками. І тут виявляється якась ну якась ну тотальна безпорадність в роботі з радянським минулим, з радянською ідеологією. Чому тут от, власне цей парадокс? Ну так ці мітинги вони ж були суто прагматичними, вони не були ідеологічними, тобто проти там, якоїсь комуністичної системи, за ну, капіталізм... менші, це... да, так, Але законопроївки. Ну, ц... Тому я, я б не сказав, що звичайно що цих людей турбують якісь прагматичні речі. Але коли це більш-менш рівно йде, я маю на увазі у їхньому житті, то ну, ці люди не рефлексують над тим, що відбувалось там 30, 40, 50 років. Ну, це, це інше життя. І, по-перше, це виснажливий труд, і дійсно я mm -hmm розумію, Що я не працював у шахті, але я працював на важких підприємствах, коли ти приїжджаєш додому і думаєш тільки про те, щоб там помитись, і три, хоча б чотири години поспати, бо знову на зміну. Ну про яку рефлексію історично взагалі мова може йти. Я думаю, що з тим багато чого пояснюється. Ну і знову ж таки, я все ж не думаю, що це той прошарок, на який можна було ідеологічно саме спиратися. Mm -hmm. Ну я тут скоріше знаєте, маю маю новість. безперечно не про ідеологію про те, що ну мабуть, дивно було б вимагати від людей, які працюють. І які там не мають, умовно кажучи, так, я розумію всю цю умовність, так, які вищої світи, якоїсь начитаності вимагати, щоб вони а, саме суто ідеологічно, суто-світоглядно вирішували такі речі. Але ну, принаймні якісь рефлекси, рефлекси самовиживання, коли є якась стабільність, коли є країна, коли є мир. І тут ти бачиш, як в твій дім на твою вулицю заїжджають танки. І ну, рефлективно було б не пускати туди танки. Я маю на увазі не українські танки, тому що я, я маю на увазі російську зброю, яка там так. спочатку з'явилася. Е, ну, можливо, і так, але знову ж таки дуже е, таким репрезентативним є мітинг, так званий е, Шахтарів, на який я ходив. Здається, це був 2016 рік, я мав зробити репортаж з цього, бо зовсім е, складна ситуація у вугільній галузі тоді була. І вони все ж таки через соцмережі зібрались і вирішили піти до, на, на центральну площу Донецьку, але вона була вже зранку зайнята школярами, які під дощем грали у баскетбол. А Їх так? просто привели туди так, і сказали, що. Саме ж місяць тому ще планували саме на цей день, тому ніякого мітингу не буде. Тобто, вони навіть таким чином, їх ніхто там не кидав у підвали, так але вирішили це питання навіть таким чином. І зараз ці люди, навіть якщо вони чимось не задоволені, вони не мають жодних механізмів впливу на цю ситуацію. Та це знову ж таки печальна річ. Е, Станіслав, давайте ми зараз зробимо невеличку погоду. Друзі, ми продовжимо нашу розмову і, власне, говоримо про те, що відбувалося, відбувається і може відбуватися в Донецьку. на на Донбасі. І знаєте, що хотів сказати? Знову ж таки, це для мене якась така дуже важлива і знову ж таки, по своєму страшенно болюча річ. Донецькі, луганські, яких ти знав до війни, от, які зараз зустрічаються ну, от по всій Україні люди, які звідти виїхали. виїхали. Хтось виїхав відразу, хтось виїхав пізніше, когось поміняли, та? тому що от, хтось потрапив там в полон, це теж ви, ви знаєте, в мене тут був у гостях Ігор Козловський, mm -hmm. тож, от ми, ми з ним говорили. І це якась така спільнота, така невидима спільнота, присутність якої мені здається, страшенно важлива, страшенно важлива, в принципі, для України. Люди, які не тому, що вони з Донецька, не тому, що вони з Луганська, не тому, що вони бачили війну, а тому, що, в принципі, вони далі, далі є то, в моєму розуміті, мені здається, що це про надію. Це про те, що це люди, які несуть собі досвід своїх домівок, досвід цього місця і. В силу того, що не позбавлені цього місця своїх домівок, вони, власне, мали би спонукати країну до, до повернення. Я не знаю, ви, ви спілкуєтеся з батьками своїми. То... Як це правильно сказати? Ну, з людьми, власне, із Донецька, наприклад, не з багатьма. В мене дуже обмежене, обмежене коло спілкування. Mm. Ну, по-перше, я обмежую його саме з питання тих людей, які вийшли з полону. Тобто, з цими людьми ми спілкуємося виключно по справам, тому що ну, мені цієї теми дуже багато в житті і без цього, так? так я намагаюся не розмовляти. А ті люди, які виїхали у 2014 році, я, звичайно, це мої друзі, в тому числі Ігор Анатолійович Козловський. Mm -hmm. Але дуже часто, ну, по-перше, ці люди дійсно важливі, тим, що вони дуже незручні для російської пропаганди. Тобто, коли нам постійно. Розповідають, що весь народ Донбасу піддержав Росію і так далі. А тут купа людей, які виїхали, власне, вже мають ім'я, як Казанське, наприклад, той самий Козловський, так, Іванов і так далі. І, і, і з ними нема чого робити. Вони можуть і російською розмовляти, і нема в цьому жодних проблем. Так, так, кліше, так, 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 нічого, так. так, Інформаційно з ними нічого не зробиш. Але часто ці люди також. Uh, я б так сказав, не розібрались тією ситуації, яка в 2014-му відбулась для самого себе, тому що вони, маючи проукраїнські погляди, часто ображені на країну, часто все ж не розуміють, uh -huh. як так відбуло чотирнадцять, чому нас не захистили, чому ми мали бігти звідти, а вся ця система правоохорона, вона не спрацювала, хоча дійсно могла ще у березні 2014-го року спрацювати. І таке часто зустрічаєш, коли я з ними розмовляю і кажу: ну якщо завтра повернення, ти поїдеш до Донецька, так якщо з території uh -huh. повернення, ніхто не поїде. І я не поїду, тому що ну по-перше, нема куди їхати, так вже там не залишилось ні житла, нічого. По-друге, ці люди вже сім років тут побудували повне ж своє нове життя. В них вже діти тут ходять до школи, і так де вони кажуть, що а куди повертатись і з ким я там буду розмовляти? З тими, хто ходив на ці референдуми і, і чи воював проти, там, проти нашої держави. Ну тут я не наважувався вас це запитати, а ви сказали самі, що не поїдете враз. Ні, не поїду. Не поїду. Я не уявляю собі цього не, не з технічних навіть причин, хоча у мене там залишаються ще деякі рідні. Я не уявляю, як, як ми подивимось в очі один одному з цими людьми, з моїми з будь-ким, хто підтримував тут, ну скажімо так, систему. Так не обов'язково воював. Навіть ті люди, які ще не знали моїх проукраїнських поглядів, батьки тих бойовиків, так. яких зустрічали мене там 15-16, розповідали, як їх сини там вбивають українців. Я не розумію, як зараз після всього цього, що ми один одному скажемо. Не знаю. За власне те, те питання, про яке ми з вами до коло нього ходимо і повертаємось, тому що справді це ну, питання. Я, я розумію, що воно сьогодні звучить риторично, та, оскільки оскільки я, я знову ж таки з вами абсолютно згоден, що е, ніхто нам нічого не дасть, і що навряд чи повернення може бути легким, простим, і навряд чи це може бути завтра, скажімо так? Ну, в цьому, от в цьому сенсі, мабуть, можна сказати, що Росія перемогла. Тому mm -hmm. що вони так чи інакше виштовхали нас про український елемент, звідти хто як, так хтось виїхав, хтось там через обмін, і ми розуміємо, що ми не маємо туди дороги повернення, навіть якщо завтра ми звільняємо ту територію. Тобто ті люди з проросійськими поглядами вони там залишаться, вони і далі будуть ненавидити там Україну чи принаймні її не розуміти, так а я з проукраїнськими поглядами не можу вже повернутись до Маківки чи Донецька. Ну з багатьох причин з багатьох. А, от. Не спадало думку, що дивіться, ну знову ж таки, давайте от о, спробуємо уявити, що завтра там відновлюється українська влада. Що насправді знову ж таки спрацює цей якийсь меркантильний, меркантильний елемент, що людина просто піде працювати і отримуючи нормальну зарплатню, маючи можливість скажімо, там, виїжджати куди-небудь до Польщі, Чехії чи Франції, що в якийсь момент просто сприйме цю реальність і для неї не так. Тож, ну погодьтеся, що навряд чи для більшості людей, які зараз знаходяться на території, на окупованих територіях, для них. Дійсно важливим і найбільш мотивуючим пунктом залишитись там був саме момент ідеологічний. Чи вони просто ну, в когось квартира у когось робота, хтось не хотів виїжджати, і насправді вся ця ідеологія для них не так багато і важить. Весь цей руський мір, скоріше якась така абстракція. Завтра повісять український прапор, вони будуть о, ходити з українським паспортом. Чи це? Будуть, будуть, ви абсолютно праві, але ж це не означає, що в них не буде демок з приводу того, що відбувалося сім років тому. І це, знаєте, якщо робити вигляд, що нічого не відбувалося, то це можливо так уявити собі суспільство німих. Тобто вони ходять на роботу, ми не говоримо взагалі про ці теми, але ну так в реальності не буває, так, так, так чи? Інакше у якихось побутових але розмовах. Буває, це все але рівно... довго, до якогось так, наступного так, конфлікту. Так, так, це все рівно буде, буде повертатись до того 2014 року. І тому, ну, а те, що будуть ходити на роботу і робити вигляд, що так ми ж українці, ми там чекали, так, ага. так це 100%, звичайно. Знаєте, мені видається, я не знаю наскільки це коректно порівнювати. Але в принципі, як такий якийсь приклад, приклад Німеччини, яка довгий час була роз'єднана. Причому ну, зрозуміло, що німці не самі хотіли роз'єднуватися, зрозуміло, що все, все це трішки інакше відбувалося, тому знову ж таки повторюся про певну таку некоректність паралелей, але тим не менше. От є одне суспільство, розділене кордоном штучним, і воно кілька десятиліть частини суспільства співіснують. І тут вони в 89-му році об'єднуються, і фактично ну, вони цей шлях проговорення травм вони йдуть цим шляхом. Вони пройшли його, і знову ж таки, повертаючись до виступу Меркель, вона знову згадала, що це ми, німці, винні у тому, що відбулось там в 39-му, тере сорок року. І в цьому за це все, ви так, і в цьому відмінність тих територій, я маю на увазі німецьких, які були розділені, так. між тими, що зараз є на Донбасі. Росія не, не сказала і. При Путін ніколи не скаже, що ми винні, вибачте, це відбулося через нас. Ну, і це, саме тому ця читати. травма не буде проговорена і не буде порозуміння між нами. Тому що німці сказали, що це ми. Вони в школі кажуть це новому і новому поколінню. Це зробили ми, німці. Не забувайте про це. На Донбасі ніхто так не скаже. Ну, принаймні наступні 10-20 років. Так, я, я з вами згоден. Давайте ми зараз знову ж таки перервемося на паузу і повернемося в студію до нашої розмови. Я згоден з вами в тому, що справді якось зараз важко, важко уявити якихось там вибачень та, з боку Росії, чи в принципі зміни зміни точку зору. І, і тут, в принципі, постається, знаєте, питання, питання наративу, як говорити власне про історію, а тут. Мені здається, дивіться, складність в тому, що у нас є ця нова історія, яка от зараз реальність. Так, війна не закінчилася, ми про неї так ніби говоримо. Ми говоримо про 14-й рік, як уже про певну історію. Але все одно це історія відкрита. Так. Да? Це та рана, яка не загоїлася, і коли вона загоїться, яким чином не зрозуміло. Але в нас є ніби ця історична тяглість більша. І про неї теж стосовно неї, в нас теж немає якогось спільного знаменника. От Скажімо, ви ж бачите, як українське суспільство там не може, скажімо, домовитися про ту ж таки Другу світову війну. Абсолютно, це це, це абсолютно паралельні історичні реальності. Якщо ми поглянемо на історіографію Російської Федерації і сьогоднішньої України, я не, не просто так навів приклад, Басе, тому що це 14-й рік. Це всього лише декілька років тому було, і вже інша реальність. Ті впевнені, що це обстріляла Україна, і так і буде подаватись, і вже подається у підручниках історії на окупованій території. Так вони саме так і пишуть. Що це це зробили українські війська. Так і наша реальність, яка каже: ні, це зробили бойовики там Казаки і таке інше. Це ж маленький елемент. А скільки таких елементів за ці 7 років? Безліч, просто безліч. там обстріл під Волновахою і так далі. Так? Mm -hmm, так, і, так. І, і тому, коли ми кажемо про реальність історії там Другої світової війни, чим далі, тим гірше. Тому я, я не думаю, що е, можливо історична правда на пострадянському е, просторі в тому сенсі, що зараз історія це елемент політичний вже у нас саме на пострадянському Безпречний. просторі. Е, на заході там зовсім інша історіографія. А зараз, поки в нас є Російська Федерація, і так як вона бачить, ну будь ласка, е, просто вчора Путін там написав цю статтю, так. як він бачить ці процеси, і він знову сказав, що був переворот. Там, переворот. Да, ну це ж зовсім інший наратив, абсолютно інший. Ну тут немає дійсно спільного знаменника, тому що це мова йде про ціннісні речі, які не раціоналізуються от таким заспільним спільним стовом. Так, ми можемо розмовляти про відкриття блокпостів, але ми не можемо домовитись щодо того, що там відбувалося на Майдані. Тобто для них це переворот, для нас це ну там революція. Так на да, тут Ціність. мені здається, що річ в тім, що крім якоїсь усталеної державної риторики чи усталеної суспільної риторики, ну, має бути так чи інакше якісь речі відбуватися в юридичній площині, і навряд чи побудова нової Німеччини була б можлива без Нюрберського процесу, без так, процесу, де на. І, власне, те, що от у нас відбувся, було прийнято закон про декомунізацію, а це ж абсолютно не призвело до того, що в свідомості багатьох українців всі ці речі стали на свої місця. Тому що, от подивіться, зараз у нас щороку, 8-9 травня, йде цей великий розподіл на тих, хто значить, буде святкувати 8, го святкувати, згадувати 8, а хто буде 9-го. І, і це якась така річ, ну, про, яка просто ввічай вганяє. Тому що здавалося, ну, пам'ять пам про загиблих, пам'ять про полеглих. Мало би об'єднувати, не роз'єднувати. Ну тут з приводу 9 травня зовсім складно, тому що в Росії це дійсно форма релігії, і я ну, думаю, так. що будуть взагалі наукові праці з цього приводу у майбутньому. Я я згадую, як це відбувалося, а в Донецьку це ж ну ти, це ж ви вибачте, що перебиваю вас. Тут же ще річ тім, що от ми східняки, да ми ж до нас оця велика тінь Росії, вона на нас падає першу чергу. Тобто на Донецьк, так, на Харківщину. От, і в нас там те, що в Росії говориться, у нас це можна почути навіть через паркан, да через державний кордон. Так, абсолютно, абсолютно. І це дійсно впливає, тому я думаю, що з 9 травням це дуже довго ще буде історія тягнутися юридично, це, це тільки перший крок для того, щоб взагалі це якось перебудувати у свідомості людей. Ну так, да, бо те ж саме, знаєте, я думаю, ви теж можете це підтвердити, от, власне, як людина, яка народилася на Сході, те, що стосується Голодомора. Теж нібито здавалося б, така річ, яка ну, не мала би викликати взагалі жодних якихось питань додаткових. Це як. як, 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 як... Річ, яка має всіх об'єднувати, це пам'ять, це скорбота, це спільна втрата. А натомість далі це питання, ще, ну, з 90-х років страшенно ідеологізувалося, І от якщо ви згадаєте, скажімо, риторику ну, тих таки комуністів українських або ОПЗЖ, о, ОПЗЖ прости господи, партія регіонів, да, яка mm -hmm. тоді з'явилася, теж коли було просто заперечення цього. А вона нас же там на Сході, от, на Донеччині, на Луганщині якраз страшенні жертви були. Страшенна кількість жертв. У нас там було. Це голодомор, так, але знову ж таки, якщо порівнювати з 9 травням, якщо зараз запитати, взагалі провести якісь соцопитування, наскільки ця проблема взагалі є проблемою для тих, uh -huh. хто мешкає там на сході, навіть не на окупованій території, то вона буде там далеко на 58-му місці. Тобто, якщо 9 травня це викликає якусь якесь там обурення, протистояння, то Голодомор це взагалі сприймалось на сході як щось про що дуже мало казали, навіть на рівні там історичної практики, якоїсь там у школі чи в університетах. Тому тут той знову ж таки наратив про. Який ви кажете, це у великих таких студіях, там телеканалах, так це відбувається, дискусія. А на рівні рядового такого мешканця Макіївки, знову ж таки, мікрорайону зеленого, там їм байдуже взагалі на той голодомор, був. Це 100%, 100% це те зі своєї практики, я кажу, спілкування з тими людьми, яких я знаю. Ну да, з одного боку, це дуже дивно, тому що ну, саме <клес> там відбувалися всі ці, ці речі. З іншого боку, ну, згадуючи історію Донбасу, зокрема, та скільки людей туди було переселено. Ну, то мабуть, да, можна припустити, що для багатьох це не їхня історія, просто це не історія звичайно, їхньої звичайно. Родини. звичайно, і етнічно, і ментально дійсно mm -hmm. Донбас це такий. До речі, можна знову ж таки провести паралель з ізоляцією. Це от ізоляція, це маленький такий Донбас, так тобто намішано абсолютно всіх. В ізоляції бойовики сидять проукраїнські налаштовані перевізники, і жінки свої, сі, чужі, Так, так. так ну, mm -hmm. всі підряд. Отак десь було і в Донбасі. Mm -hmm. Ну так, це це теж та річ, як от ну я не знаю, люди, які там бували, які там бувають, або які там народилися, і зараз. Живуть не там. Постійно говорять про неоднорідність Донбасу, про те, що він дуже різний. Що, що там є українські села, і там є російські села, що там є, скажімо, тлемківські села на Луганщині у нас є, що там є греки, що там дуже багато всього є, насправді. Дійсно, дійсно. дійсно так. І це, це така річ, яка ну, ну, очевидна, але про неї чомусь мало, мало говорять і мало про неї згадують. А. Тоді ще знаєте, ми, ми з вами якось так от торкнулися обережно Леніна і відійшла. Я би спробував все-таки до нього повернутися, тому що для мене це феномен якраз феномен любові до Леніна, він для мене незрозумілий. Ніби ще можу, можу я зрозуміти цю ностальгію за Радянським Союзом за умовною ковбасовою. Певна така аберація пам'яті суспільної, да, коли дійсно минуле згадується позитивно, тому що ну, тому що. Всі були молодші, всі були здоровіші, та і сонце було яскравіше, і снігу було більше. А натомість все-таки це чіпляння за Ленін, тобто от саме культ Леніна, культ його персони. От Що за цим стоїть і? Звідки це і як цим бути? От якщо ви дозволите, давайте ми зараз зробимо паузу і потім повернемося до нашої розмови. Я для себе насправді це питання вирішив, mm -hmm. і в мене навіть є такий невеличкий нарис, де я відповідаю на це питання імені Леніна, він так і зветься. Mm -hmm. У цій книзі Світлий Шлях історія на І для мене ця ностальгія за Леніним, я думаю, що це неусвідомлена така. Особиснісна психологічна річ, ніж ідеологічна. Тобто, якщо ви запитаєте людей, які, для яких Ленін щось має значення, якесь ціннісне, а що це взагалі за людина, там якісь елементи його біографії, так ну, більшість навіть нічого не зможуть відповісти. Але для мами, наприклад, моєї Ленін це асоціація з. Першотравневою демонстрацією зі своїм батьком, коли батько її вів за руку, це так, дуже з цими особисто, шариками, так, так з, mm -hmm. з рожевими, це це особистісний елемент свого дитинства, а не голова більшовиків, там ВКПБ і таке інше. Okay. Там, от я думаю, що це відбулось і на рівні суспільства, е, яке підтримує саме оцю цю ностальгію. Так вони не усвідомлюють, що це не не тільки Леніна. Стосується, якщо ви запитаєте знову ж таки людей, які там проти переймив перейменування вулицю Донецьку, там Фрунзе, або а хто це такий фрунзи? Взагалі ніхто не зможе відповісти. Але вони проти. Тому uh -huh. що вони uh -huh. ще в дитинстві ходили саме по вулиці Фрунзе, по вулиці Абакумова. Вони чіпляються, так, та. вони чіпляються вони uh чіпляються, -huh. самі не розуміють навіть за що, uh -huh. просто за те, що, чого вже немає у житті. Насправді. Я думаю, що це психологічне, а не ідеологічне, насправді. Ну я частково з вами, з вами згоден, але дивіться, з іншого боку, є такий аспект, що от, в 2014 році це активно ну, дуже чітко було видно, що. Ну в українців вже немає культу, наприклад, Сталіна, як це є в Росії. Так. От в Росії зараз наскільки бачу там останні опитування. Саме Сталін найбільший історична теж, історична постать. Найважливіша <рес> У нас. Я думаю, якщо провести щось подібне, ну навряд чи Сталін буде лідирувати. А Ленін, я думаю, десь буде там от буде. десь десь в топі. Буде. Все-таки ми я не знаю про що це, про більшу ліберальність нашу, чи все таки про те, що ми не настільки кровожерлі, чи, чи, чи про щось? Та ні, ну це якраз каже, що Сталін це ідеологія, так? Тобто ага. люди, які кажуть про Сталіна, вони розуміють саме от, ну. Пік можливо розвитку радянського союзу, там дешева ковбаса і mm -hmm. таке інше. А Ленін це настільки далеко, що це дійсно пов'язано з чимось от суто психологічним, а не з ідеологічним. Так Сумцем, я, я, я думаю, митками, що так. Та? Просто люди не віддають цьому собі звіт. І до речі, така цікава деталь: У Донецьку ж на площі Леніна стоїть власне досить цей пам'ятник, і в 14-му році, коли падали Леніни там по Україні, так намагались, ну хотіли були такі чутки, що скинуть там у Донецьку. І мені мій. Одноліток, так, дзвонить з телефоном, каже: ти пайдеш Леніна захищати. Я навіть не зрозумів, ага. про що він каже: я, я кого? Ну там от, от палатки комуністи вставали, встановили, я кажу, а тобі яка різниця? Він йому байдуже на того Леніна, він точно не комуніст, але він не хотів, щоб він падав, тому а. що все життя він жив при цьому пам'ятнику. Розумієте, там Це немає Лені. жодних ідеологічних засад. От він каже, я не хочу, щоб його просто забирали. Так людині тоді було 24 роки. Що він працювала і не пам'ятаю? Нічого взагалі, для нього це ніхто. Ну знаєте, теж якщо дозволити розповім таку історію, це було літо 2014 року. Щойно почали звільняти міста, тобто ще от, власне до і здається, це було. А ні, вже після Ловаська, це все таки вересень був. 2014 року, і в щось ми зустрічалися з бібліотек в бібліотеці в Лисичанську. І пішли дуже хороші якісь люди, такі старшого віку, mm -hmm. о, щось самі писали вони, була така якась тепла літературна зустріч. Говорили про літературу, намагалися політики не торкатися, тому що от ну, ще будинки диміли. Та? О, і хтось в кінці все-таки поставив питання: а правда, що ви проти пам'ятника Леніна? І я ж чесно сказав, так, я проти пам'ятника Леніна. І все. І весь контакт було, було втрачено, тому що для цих жіночок, для бібліотекарок виявилося, це виявилось травмою. Вони сказали, то як, ви що? Що ви очіпаєте, не трогайте, це ж наш. І, і знову ж таки, я, я розумію, я з вами згоден. Цілком що це скоріше йдеться про якісь особисті емоційні дуже речі. Так. Про тата, та, про маму, про я піонерське дитинство, що. піонерський табір, табір Артек і так далі, а не про якісь там теоретичні настанови Володимира Іліча. Абсолютно. Абсолютно. Я думаю, що це можливо проблема, в тому, що у нас дуже багато емоційного, і у нас дуже, дуже велика каша в голові українців. Є так. Ось, і, це, і це заважає великою та Жаль так. Ми, ми, ми то суспільство таке добре в цілому, та, абсолютно не сталінське. А натомість о, ця така неможливість чітко провести лінії і розібратися в своїй голові, своєму минулому, мені здається, страшно заважає. Заважає, ну і в цьому сенсі чотирнадцятому році року можна подякувати, тому що mm. дійсно він дуже дав такий потужний поштовх історичної саме і саморефлексії, перш за все, саморефлексії, але історичної рефлексії також. А чому падають ці Леніни, так, а в чому взагалі тут проблема, і чому ці люди не згодні, щоб вони стояли там, і навпаки, чому ці люди згодні, щоб він там продовжував у Донецьку стояти, Так, та я з вами згоден. Тут знаєте, просто от ви сказали, що подякувати 14-му року. Я розумію, наскільки це звучить двозначно. тому що в ламках лоб, такий... звичайно. Та. Так, ну, та, так, я так. розумію чудово, що ви говорите, тому що 2014 рік, війна, загибель і все це до так. сьогодні триває. Але разом з тим, для мене, всьому цьому, ну крім майбутнього, неуникненного повернення наших територій, дуже важливим є те, що ну, насправді в 2014 році Донбас фактично відкрився. От його він став помітним. До цього він був такою темною плямою, річчю в собі, такою певною дійсно ізоляцією. Та і тут раптом от ми побачили ці десятки міст, містечок, Луганщини, Донеччини, де сьогодні робляться дуже важливі речі. Вони, можливо, комусь не очевидні, можливо, вони не настільки однозначні, можливо, зміни, які там відбуваються не настільки от, е, потужні, як нам би хотілося. Але мені здається, те, що там робиться, це страшенно важливо. І це, це на майбутнє. Так, я, я з вами згоден. Навіть я, пройшовши цей шлях, не розумію багатьох речей, які, про які ви зараз кажете, які там відбуваються. Вони будуть видні там, через 10-15 років. Це дійсно, ми побачимо їх вже в майбутньому, як воно буде для, для наступного вже покоління. Так, mm -hmm. да, мені здається, дуже важливо говорити от, власне про майбутнє. Ми боїмося трішки говорити про майбутнє. А мені здається, боятись не треба. Ну, я сподіваюся, що воно у нас є так саме на тих територіях, маю на увазі. Ну, от я думаю, що на цій оптимістичній, так, стримано-оптимістичній ноті ми можемо завершити нашу розмову. Друзі, в нас сьогодні в програмі говорить Жадан, був Станіслав Асєєв, письменник, журналіст, філософ. У Станіслава є книги. Їх можна знайти, я думаю. Та в будь які українські книгарні, мабуть. так і в інтернеті і в книгарні. та тому я дуже би радий вам почитати. Це болючий досвід, але це дуже важливий досвід для того, в принципі, щоб розуміти, що з нами всіма сьогодні відбувається. Слава, дуже вам дякую. Нам побачення. Дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.